Завдяки їм вулиці чисті, сквери та парки доглянуті. А у домівках є вода, світло і тепло. У Кам'янському з професійним святом привітали комунальників міста. Наші працівники кращі, наші воїни не дарма виборюють нашу землю, села, міста. І вони повинні бути спокійні, що їхні сім'ї живуть в теплі, зі світлом, з водою. У професійне свято комунальників Кам'янського привітали концертом. Для них співали та танцювали. А ще цього дня комунальники міста приймали вітання та подяки за свою працю. В нашому сучасному житті людина народжується і помирає в сфері ЖКХ. Тому що, ви розумієте, в роддомі повинно бути тепло, це опалення. Так же само і кінцевий наш шлях теж є сфера послуг житлово-комунального господарства. А найзавзятіших працівників галузі нагородили за десятки років сумлінної роботи, за щоденну працю у вихідні та свята. Від кожного з вас залежить комфорт наших мешканців, залежить робота нашого зовнішнього освітлення, стан наших парків і скверів, які дають можливість людям в ці тяжкі часи хоч трошки відпочити, переключитись. Від вас залежить робота аварійної, диспетчерської служби, абсолютно всі сфери житлово-комунального господарства. День працівника житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення в Україні відзначають кожну третю неділю березня. У цей день вітають слюсарів, сантехніків, електриків, стропельників, електрозварників, водіїв, трактористів, столярів і усіх тих, хто забезпечує благоустрій наших міст. Альбіна Гриненко, Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».